Це програма «Мир чи війна». Продовжуємо говорити про підтримку підприємців та про те, як карантин вплине на економіку України. І, власне, про підприємців у нас було включення. Людина, яка працює, яка має власний бізнес, і вона зараз не знає, на що розраховувати, якої підтримки чекати. Пані Ольго, питання до вас. Ми знаємо, що зараз у Верховній Раді зареєстровано 3 законопроекти про підтримку бізнесу. І, напевно, що серед них є і законопроект про ці 8 тисяч, які нам анонсував президент. Коротко розкажіть суть цих законопроектів і чого предметно, конкретно та коли, у які терміни чекати нашим бізнесменам. Власне, якщо ми говоримо про президентський пакет законопроєктів, то їх 2. Перший стосується дійсно виплат, але тим підприємцям, які мають обмежену кількість КВЕДів. Це ті, які працюють в кіно, ресторани, готелі, спорт, культура. От саме ці люди матимуть право на компенсацію і на компенсацію оплати праці їхніх працівників. Це перше. Друге, президент також пропонує тих, в кого є податковий борг до 3 тисяч гривень, скасувати його, скостити цей борг, а той, якщо податковий борг сягає 6 тисяч гривень, то перенести оплату і не штрафувати бізнес. Тобто, власне, через додаток «Дія» можна буде отримати всі ці компенсації, якщо Верховна Рада проголосує ці законопроекти. Я би додала до цих законопроектів ще питання форс-мажору, тому що зараз бізнес каже, що нас поставили перед фактом, що в нас карантин вихідного дня, а як нам з орендаторами, з постачальниками ці речі вирішувати, якщо ми не обумовлювали, власне, карантин вихідного дня. Тобто форс-мажор має бути, тобто відстрочка і всі інші речі, які були в форс-мажорі минулого карантину. Тому я вважаю, що ці законопроекти перспективні, вони не популістські, вони потребують не дуже суттєвих затрат коронавірусного фонду, і вони можуть бути ухвалені. А чому саме з коронавірусного фонду вибирати гроші? Тому що коронавірусний фонд з початку його створення взагалі-то і був направлений на те, щоб платити медикам, купувати кисневі концентратори, займатися тестуванням і підтримувати людей. І окрім цього, ще будуть доплати дітям до 10 років, дітям ФОПів. Ну і мабуть тому, що там ще є невикористані кошти. Ну, я думаю, так, не на дорогу ж їх знову витрачати. Дійсно, я думаю, що з цього фонду... А можна, мені цікаво, уточнити, чому саме 8 тисяч гривень? Це якийсь такий розрахунок, який дозволяє бути впевненим, що цього достатньо, чи це просто виходячи з фінансової спроможності держави? Це трошечки менше, ніж середня зарплата в Україні, яка зараз сягає 10 тисяч гривень. І, в принципі, це на рівні найменшої області Чернівецької, яка середня зарплата там, в Чернівцях, саме 8 тисяч гривень. Тому, можливо, взяли цю цифру за основу, але я не бачила ні математичних розрахунків. І, знову ж таки, сьогодні пан міністр... В чому проблема взагалі ФОПів зараз? Вони живуть в невіданні, вони не знають, що чекати. Тому я їх запитала, які структурні маяки того, коли ви оголосите повний локдаун і так далі. Взагалі-то я думаю, що варто не локдауном займатися, а якраз брати поліцію, соцслужби і дивитися, щоб люди, які хворі, або люди, які були в контакті, уходили на самоізоляцію або розгулювали вулицями. Це було набагато краще будь-яких локдаунів. Дякую. Пане Олександре, питання до вас. Скільки, про яку кількість підприємців зараз йде мова? Хто може розраховувати на підтримку? Скільки на це потрібно грошей? І це буде одноразово, лише в грудні ви допоможете? Чи це буде і в наступному році якісь адресні кошти будуть перераховуватись, чи як? Ми, на жаль, відпустили міністра, але я не можу промовчати тут, тому що дійсно він сказав, що у нас 50% завантаженість ліжка місця. В мене, в моєму рідному місті, Конотопському області, зараз 100% завантаженість ліжка місць. Більше того, там в палаті 15 градусів тепла, і люди ходять за ширму в один туалет, і чоловіки, і жінки. Тому я прошу зараз, щоб Міністерство охорони здоров'я взяло на особистий контроль, і міністр охорони здоров'я це питання. Щодо підприємців. Однозначно, думаю, що держава, знаєте, що повинна зробити, окрім підтримки, просто не чіпати підприємців. Тому що введення фіскалізації зараз, запровадження ще додаткових якихось звітів, бар'єрів і так далі, це те, що знищує підприємство, те, що не дає йому можливості розвиватися, вільно дихати. А ми бачимо всі світові, які є у нас приклади, і навіть на території України історично НЕП, коли дали свободу підприємництву, одразу по шкалі можна 100, 200, 300% зростання. А фіскалізація, все це, що зараз впроваджується... Це проблема, ми зараз про підтримку. Щодо підприємств, тобто це близько 14 мільярдів.
те, що мені відомо. Тобто це будуть і юридичні особи підприємці, і фізичні особи підприємці. Вони отримують допомогу. Зараз йде мова про саме виплату компенсації під час локдауну. А мені здається, що нам тобто, треба... якщо він триватиме 4 тижні, то це от на 4 тижні. Нам треба розглянути допомогу. Варіант постійної підтримки бізнесу. Тому що Тетяна Острікова хоче якраз... Тому що зараз найголовніше. Знаєте, в математиці є таке поняття необхідне, але недостатнє. У нас зараз просто дуже мало часу в цьому блоці. Ці заходи підтримки, вони передбачаються змінами в бюджет на 20-й рік. Тобто, фактично, враховуючи те, що вони в найкращому разі стануть законом, можливо, при швидкому темпі ухвалення наступного тижня, то фактично ці заходи підтримки будуть діяти лише один місяць грудень. Тому фактично кожен ФОП, який має відповідні види діяльності, пані Ольга ще забула про роздрібну торгівлю, зможе отримати ці 8 тисяч гривень одноразово. Ми перевірили в бюджеті на 2021 рік, жодних таких заходів підтримки не передбачено. Тобто претендувати можна лише один місяць, Олексій Кучеренко так дуже тягнете руку. Я, безумовно, не проти цих 8 тисяч, і зрозуміло, що вони взяти, ну, більше не можна було в бюджеті. Вони, може, комусь щось поможуть, бо ми тільки про ФОПів говоримо. А чому ми не говоримо про крупний бізнес, який основну масу робочих місць утримує, до речі? Ні, я ні. Можу сказати одне. Це неправда. Що неправда? Неправда. Основна кількість робочих місць в малому ФОПів. Середньому ще раз, бізнесі. Ще раз хочу сказати. Давайте порахуємо реципієнтів. Давайте порахуємо. Ви ж не рахуєте, порахуйте весь ланцюг. Якщо ви наїхали на одне будівництво в Києві, то ви зачепите весь ланцюг, зрозумієте? Там мультиплікатор 5 чи 6. Не рахується воно так. Дайте мені сказати, будь ласка. Ви все знаєте. Та треба про весь бізнес думати. Тому... І про середній, не і про ФОПів, і про всіх. Не треба. Абсолютно погоджу. Тому в цій ситуації запитайте будь-якого бізнесмена, малого, середнього. Вони скажуть, може нам не треба допомагати. Не заважайте нам. Не наїжджайте зі своїм рекетом. Як в погонах є рекет, так і без погонів. Громадські активісти всілякі, які вже навчилися доїти кого завгодно, розумієте? Не знаведіть порядок на енергоринку, бо сьогодні пішла вгору ціна на електроенергію як для побутових, так і непобутових споживачів. Підвищення буде ціни оголошено вчора і для населення, розумієте? Всі ці речі, так само, як і ціна на газ, так само, як і тарифа утворення. Тобто тут треба максимально спростити їм їх життя, може тоді і не треба буде цієї підтримки державної, розумієте? Хоча, безумовно, кредитування розумне, довге, дешеве, це мрія будь-якого бізнесмена, що малого, що середнього, що крупного. Андрій Спаський бажає прокоментувати. Да, я вважаю, що власть дійсно опустила час, ми так легко пройшли першу этап эпидемии. Да? Сейчас у нас уже 12 тысяч умерших, 700 тысяч заболевших. То есть вместо того, чтобы ограничивать бизнес, вводить локдауны, и министру я задавал этот вопрос, почему мы не вакцинируем население. Он говорит, не зарегистрирована вакцина. Это неправда. Российская вакцина прошла регистрацию. Давайте про предприятие. Я вас так, дуже прошу. Оно же связано. Не відходьте від теми, потому что мы про це вже говорили. Оно же связано с этим. Потому что, ну, 60 мало часу, миллиардов Андрей, направили на дороги, ничего не построили. Ближе до темы. То есть для того, чтобы построить инфраструктуру медицины и действительно начинать бороться с коронавирусом, мы ограничиваем права наших граждан, в первую очередь, частного бізнесу, на вашу думку, только. Що зараз, яку конкретну підтримку чекає конкретний бізнесмен, наприклад, у Харківській області? Ну, смотрите, были оглашены определенные кведы, это розничная торговля и, по сути, сфера развлечения. А остальной бизнес, он не учитывается, остальные услуги и так далее. То есть о них просто забыли, что им делать. То есть это не учитывается. То есть это опять ситуация, которая просто, ну, показана картинка под конец года, чтобы население более-менее успокоилось. И опять же, Львов нам подтвердил, что получить эти деньги, это очень, ну, сложная процедура. Еще за них надо отчитаться потом. То есть надо или упростить ее, или, ну, сделать более открыто, или сказать, что, ну, мы не можем остальным помочь. Ну, честно. Давайте послухаем Павло Куфта. Да, якщо, щоб ми все-таки якось допомогли глядачам сформувати думку щодо цієї програми. По-перше, програма потрібна. Точно потрібно. Потрібно і з точки зору проходження карантину економічно, і з точки зору того, щоб він спрацював. Бо якщо не дати підприємцям підтримку на цей час і людям, цілком ймовірно, велика їхня частина не буде дотримуватися карантину, і ми не отримаємо ефекту від нього. Тобто, якщо він не зупинить епідемію, тоді це взагалі все марно. Тому підтримка точно потрібна. Сам напрям, яким пішли, нарешті правильний. Була велика помилка навесні зроблена, коли почали ми в уряді пропрацьовувати саме такий же напрям бюджетної прямої підтримки підприємців, але потім Мінекономіки звернув в інший бік і почав планувати якісь кредитні програми, які так ніколи і не запустилися.
І тоді через це був втрачений час, бізнес не отримав підтримки. І ми... Кредити теж отрималися цей час. Дивись, ну вони не запали. Це були 5-7-9, і воно працювало потім. Воно реально не запрацювало в той момент. Тобто цієї програми бюджетної підтримки, концентрованої прямо в момент карантину, фактично не сталося. Це була велика помилка. Добре, що зараз її все-таки не зробили. І законопроект загалом правильний, як на мене. Я бачу там кілька проблем. Одну з них колеги назвали стосовно строків, що він діє не цей рік, а реально можливо буде потрібно і наступного року. Там може бути проблема з дією. Ну, кажу вже, як людина з певним досвідом роботи в уряді, бо ми ж не знаємо, яка спроможність серверів дії. Якщо там відразу кілька мільйонів людей ломанеться реєструватися в цій системі, може статися, що вони не зможуть пройти. Тобто це треба перевірити. Там є якийсь дивний трошки нюанс з банком, який єдиний банк визначається, який розподіляє всі ці гроші. Треба теж тут депутатам просто при підготовці до всього цього перевірити і уважно розпитати урядовців, чому саме один банк, чому саме така схема, тому що там може бути, ну, можуть бути закладені якісь дивні речі, або може бути просто, ну, помилки при адмініструванні. Просто, щоб ці моменти ми не впустили. Але загалом це правильна штука, і треба голосувати. Але, наголошую, нагадаю, з чого ми почули, в бюджеті грошей немає. Казна працює в режимі картотеки, там дійсно впритул на пенсії і зарплати. Щоб ефективно профінансувати цю програму, цілком ймовірно, потрібно вийти, зробити якісь запозичення додаткові. Щоб їх зробити за прийнятну ціну і в нормальному обсязі, найкраще було б зараз проголосувати умови програми Пане МВФ, Павло, хоча б дати гроші. Сигнал. Україна ж просить, але ж не дають. Ви кажете, зачекайте, потрібно вийти. Так це виходимо. Це не питання просить, не дають. Це питання трьох умов, які треба виконати. Речі двох навіть. Це прийняти цей бюджет на 2021 рік, відновити антикорупційне законодавство, зупинене Конституційним судом. Якщо депутати це проголосують, а це питання реально двох голосувань в Раді. Цього вже буде достатньо як сигналу, щоб міг той же Мінфін вийти на лондонську біржу, там взяти певний обсяг грошей. І тоді ми точно знатимемо, що ця програма профінансована, гроші на це є. Ну, принаймні, правильний алгоритм виглядає, на мою думку, саме так зараз. Ми вас Юлія почули. Поминка, так, що ваша думка сказати, перше, розумієте, для бізнесмена найкраще – це прогнозованість. Це єдиний подарунок, який може зробити уряд. Не 8 тисяч гривень, не, просто прогнозованість. Сказати, коли і як, що відбувається. Більшість урядів це зробила вже до 1 березня. Тобто, я маю на увазі, інші країни вже запланували собі, виходячи з реальної картини, до 1 березня розписали, хто коли працює, хто коли виходить. Безумовно, терміни, я вам хочу зразу, в грудні це неможливо реалізувати. Оцю програму в грудні неможливо реалізувати. Це очевидно, тому що коли воно буде прийнято, воно поки запуститься, це буде січень місяць. І хочу сказати, що за 8 місяців було надано всього 7 мільярдів підтримки. За 8 місяців. Як вони збираються за 3 тижні дати 15-14, я не знаю. Тому це все під великим питанням, це треба все подивитися, наскільки підприємці дійсно будуть готові це все брати. Але основне – це прогнозованість. От щодо прогнозованості, от як, ще питання, яке теж хвилює підприємців, мабуть, навіть більше, ніж чи отримують вони цю компенсацію, питання оплати орендної платні. Так. Бо, власне кажучи, зараз масово підприємці надсилають листи власникам приміщень з проханням чи вимогою, чи як, щоб чи якось її зменшити, чи взагалі взяти якісь канікули, але власники, ну, в більшості випадків відмовляються. В цьому законі Європа є, має досвід, рішення. Коли держава просто компенсує ці витрати. Так, от, пане Олександре, до вас питання, пані будемо Ольга. Піднімати наступного тижня, коли будемо розглядати ці законопроекти, ми піднімемо... Але ці компенсації, вони будуть набагато більшими, ніж 8 тисяч гривень. Можна втрутитися в комерційні стосунки однієї компанії і другої компанії. Всю частину, яку втрачає підприємець виручки через обмежувальні дії влади. Я хочу донести дуже важливий меседж, що всі країни, вводячи обмежувальні заходи, одночасно вводять заходи підтримки. Тому що вони розуміють, що через рішення органів влади підприємства чи підприємці будуть зачинені, втратять частину виручки, в них є накладні витрати, в тому числі оренда, комунальні, зарплати працівникам найманим. Да? І тому люди залишаться тобто без доходу. Тобто це вже закладає тобто певну пропорційність, це треба але робити так, що всім по 8 тисяч, а фактично, незалежно від обсягу підприємства. Що сьогодні відбувається? Якщо це запрацює, дай Боже, там, з
другого тижня грудня, то фактично це є кістка підприємцям за те, що влада збирається ввести повний локдаун. Щоб не виходили на протести. Щоб не виходили на протести. Треба сказати глядачам, що в цих законах передбачено звільнення від державного оренди в державного майна і комунального майна. Тобто ті, хто орендують у держави і комунальна, ті, що правильно все-таки тут, з юридичної точки зору можливість така з'явилася, то треба вводити локдаун правильно, а не так, як в антиконституційний шлях. Тому що я направляв ряд депутатських звернень, все одно прийняли так, як хотів Кабінет міністрів. Для того, щоб це не виглядало все смішно, треба у нас, як по Конституції передбачено, діяти. РНБО, президент звертається до Верховної Ради і вводимо надзвичайний стан. Це єдиний правильний шлях, коли конституційні права громадян можуть обмежуватися, коли поліція може діяти відповідно до Конституції. Ви зараз критикуєте міністра, якого ж самі призначили. Я не кажу про міністра, я кажу про шлях. Ми процедуру. Зараз кажемо про єдиний правильний шлях. І тоді, якщо вводиться надзвичайний стан, то значить підприємці будуть автоматично звільнені з плати орендної ставки, тому що це підстава і надзвичайний стан. Вони не зможуть, на 3 бо це тижні буде заборонено. В чому проблема? Я не бачу тут і ризика. Тому будемо однозначно з Кабінетом міністрів це питання обговорювати. А такий напівкарантин вести, я тут погоджуюся з колегами, що він не дасть і напіврезультати нам потім. Ноль результатів. У нас ще є 3 хвилини, хто бажає висловитись. Напевно, що... Я хотіла одну цифру сказати. Дивіться, ми говоримо про 8 тисяч. От я взяла, порахувала, скільки малий і середній бізнес дає в ВВП України. ВВП – це вся наша економіка. Да? От він дає 60%. Якщо ви поділите це на кількість наших ФОПів, їх біля 1,9 мільйонів, 1,8, і розділите на 12 місяців, то вийде десь один оборот одного ФОПу в середньому по палаті, але 115 тисяч гривень. Тобто в місяць вони втратять оборота 115 тисяч гривень. І їм за це пропонують 8 тисяч компенсацій. Виглядає це... То що треба вкласти? Кого треба податками? Кого треба вкласти податками, щоб їм більше компенсувати? Ні, ви можете витрачати на дороги кошти, які треба було дати людям. Окрема розмова, абсолютно вірна. Але ж думали, що омильні. Думали, що це пройде мимо нас, розумієте? Так це ділось під вибори, зачем? Дороги зачем строїли? Так, в мене ще одне питання. Оскільки підприємці наші все ж таки чекають цих законопроєктів, напевно, до представників монобільшості, внесені законопроєкти, коли буде їх голосування? Чи не отримаємо ми на останній парламентський тиждень пленарний ці законопроєкти, коли на Новий рік взагалі нічого не буде працювати, і тоді законопроєкти ухвалимо, а ніхто не надасть допомогу, фізично будуть вихідні дні? Власне, я думаю, що в першому читанні і в цілому ми їх проголосуємо до кінця наступного тижня, я так думаю. Я вважаю, що взагалі вводити локдаун на новорічні свята – це дурість велика і тероризм по відношенню до бізнесу. Якщо ви вже його вводите, то вводьте або до, або після. Або назвіть, будь ласка, якусь цифру, коли, що треба, щоб ви його ввели. Але для цього, після цього розкажіть нам, скільки концентраторів ви закупили, скільки кисню в нас є. Тому що перед тим очільник МОЗу розповідав про те, що вони спілкуються про тестування, але вони не спілкувалися весь цей час про закупівлю кисню за кордоном, який теж в нас дефіцит в країні. Тому, власне, ситуація з цифрами і з комунікацією, коли, що ви будете робити і за яких умов, не відбувається. Тому ми тут знімаємо уряд, вимушені... пані Оль? От я так слухаю, ви в опозиції чи ви у владі? Якщо ви у владі, що ми робимо? Знімаємо уряд чи не дивіться, знімаємо? Дивіться, я хочу кажіть, конструктивного що діалогу. Якщо ви так щось розрахували діалог, і не що кажете вам мені з вашим цифру, урядом діалог робити? Колеги, у нас одна хвилина. Давайте ні, дуже стисло і зрозуміло. Давайте. Тут головне ваші питання, чи цей уряд хай робить, чи його треба знімати треба. І тоді далі, що робити, вибори чи не? Пане Олексію, ви як колишній урядовець, що б ви робили? Яку б допомогу, тільки коротко. Я би попросив, знаєте, я би брав відповідальність на себе, бо і нема на кого більше в цій країні. А нам нічого не вишається. Брати відповідальність ми можемо на себе. Десятки дискусій. Олександр, в понеділок буде погоджувальна рада, я тут погоджуюся завтра точно, буде. Ну, завтра так буде призначено, завтра буде обговорюватися питання, визначитися, які ми будемо з понеділка і вторка голосувати законопроекти. І нам треба все-таки, щоб ці законопроекти, вони були робочими. Тобто, щоб вони не просто називалися так, робочі а потім в тексті Андрій абсолютно інше. Тому треба працювати, не поспішати, можливо, витрати декілька днів, але допрацювати. Фінальна репліка. Да, всі усилля і всі гроші направить на медицинську інфраструктуру, тому що вона знаходиться в завалі, ми упустили час, ми потратили гроші не туди. І якщо у нас є можливість отримати гуманітарну вакцину, пустіть її у свободну продажу, це треба обов'язково робити. Люди самі рішать,
і устраняти ту проблему. Не дороги, а медицина. Так. Почули вас. Дякуємо всім за участь у програмі. Все, дякуємо спасибо. Нашим гостям, чорна дякуємо нашим медичам. Наступної п'ятниці побачимося в цій студії. Шановні гості, приходьте до нас, будемо обговорювати, як зазвичай, головні теми тижня. Наступна п'ятниця, 21:00. До зустрічі. До зустрічі. Бережіть себе.